Так, народ, це Буник Тарас. І зараз ви бачите Гученецькі гори. Тут я гуляю. Тут якесь місце для пікніка. Для розкладання вогню. Дуже класне місце. Чого? Того, що от я підходжу далі обрив. Дуже високий обрив. Висота над рівнем моря 216 метрів. 316 метрів, тобто. А Франківськ сам на висоті 250 з чимось. Тобто тут 50 метрів різниці є. І от там далеко, от там десь знаходиться мій будинок, ви його не бачите, я його теж не бачу. От оце завод колись був, якийсь там завод, як називається завод, зараз Галицька академія. А от що тут найцікавіше, Родон, кажуть мені, завод називається. Оце річка Бистриця. Зараз така велика річка, недавно дощі падли. І от справа, оце називається річка Бистриця Солотвинська, зліва. Річка Бистриця Надвірнянська. Ми намагались дойти до цього місця, де вони зливаються, але поки що не знаємо як. Тому що, самі бачите, обрив дуже великий, внизу село Клуді. От ми хочемо туди попасти. А ще звідси видно, от там район Пасічна, а от там телевишка. Я не знаю, чи на відео видно, але я бачу. Вишка, яка знаходиться прямо в центрі місця, міста, біля січових стрільців. Ну, і далі ми йдемо вниз якось, якщо вийде. Ми, напевно, підемо туди. Так, ми спустились трохи нижче. От, вже гори не видно, але ми були десь тут. Ми отак злізли і ми тепер тут. Але є одна проблема. Ще ось вона. Ось там внизу село десь, на 30 метрів нижче. І от наша мета. От. Там, де дві Бистриці зливаються. Ми, напевно, ми пішли по цій дорозі. Якщо придумаємо, як до неї добратися. Ми, напевно, підемо туди. З'їздили. Ми були ось. І ми якось туди прийшли, прийшли, прийшли. І ось ця дорога. Так, ми пройшлись по дорозі і ми дійшли до річки. Річка тече. Ми не знаємо, де вона, де починається. Вода прибуває, коли забуває. Отаке. Ми підемо вверх по течії. І тут внизу тече Бистриця Надвірнянська. А от там, отут, в неї втікає Бистриця Солотвинська. І вони далі течуть разом. Класно, правда? Ми йдемо подивимося, що там, що трохи далі. Тут така дорога йде, і отут вона обривається. Дивно, що світ від трактора є. Теж обривається. Класна річка, правда? Ми зараз під мостом через річку Бистриця. Відводиться Ученецькою. Це дамба. Вона так побудована з сітки і каміння. А ми стоїмо біля шлюзу. Цей шлюз, напевно, буде дренувати село Вовчинці, якщо знову вода підніметься. Як ми можемо. А ми що туди ліземо?